Вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. Інформаційні підсумки дня сьогоднішнього, 14 грудня, до вашої уваги. В студії працює Яна Шершун. Нині про таке. Гуманітарний вантаж, передача інсуліну під загрозою, проблема берегоукріплень, допомога з-за кордону, оновлена гімназія, допомагати легко, благодійний бал, змагалися, турнір з боксу. Нардепи від Закарпаття Василь Петьовка та Роберт Горват вимагають від Вищої ради правосуддя притягнути до відповідальності суддів, які вирішили випустити з-під варти підозрюваного у вбивстві підлітка. Нагадаємо, 14 березня у селі Нижня Апша Тячівського району 14-річний житель села у себе вдома з особливою жорстокістю, завдавши численних ножових поранень, вбив товариша. Оскільки для обвинуваченого термін тримання під вартою закінчується 18 грудня 2018 року, а до цього часу суд не завершить розгляд справи, прокурор заявив про необхідність продовження терміну тримання під вартою для обвинуваченого. Колегія суддів Хуцького районного суду клопотання прокурора задовольнила. Тримання під вартою обвинуваченого продовжила до 16 лютого 2019 року. Однак при цьому суд визначив ще й альтернативний запобіжний захід – грошову заставу в розмірі 140 тисяч гривень. Прокуратура області категорично не погоджується з ухвалою Хуцького районного суду, вважає її необґрунтованою, неумотивованою і незаконною. Нардепи ж подали скаргу до дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя з проханням відкрити дисциплінарне провадження щодо суддів Хуцького районного суду Закарпатської області, котрі проголосили ухвалу від 12 грудня 2018 року. Сьогодні, 14 грудня, по обідній порі протестуючі перекрили дорогу прямісінько на пішохідному переході навпроти будівлі Хуцького районного суду, адже вони не згідні з попереднім рішенням суду. Протестувальники тримали в руках плакати з фотографіями хлопця, вбитого його ж товаришем, а також того, хто скоїв цей злочин. Нагадаємо, навесні в Нижній Апші Тячівського району між друзями-школярами відбулася сварка, яка призвела до непоправимого вчинку. Один з хлопців наніс іншому множині колоторізані рани, від яких останній помер. З тих пір підозрюваного тримали під вартою. 12 грудня Хуцький районний суд виніс рішення, яким підлітку продовжено тримання під вартою ще на 2 місяці, до 16 лютого. Однак водночас передбачена була і можливість вийти на волю шляхом сплати застави в розмірі 141 тисячу гривень. Люди, котрі влаштували акцію протесту спочатку в Нижній Апші, перекривши автомобільну дорогу Мукачево-Рогатин, сьогодні в Хусті, категорично не погоджуються із таким судовим рішенням. Убийцу судили по закону, що він себе заслужив, то, щоб він сидів. Ми не хочемо його смерті. Пускай він сидить, то, що заслужили. Все, ми за справедливості. Акція протесту розпочалась перед повторним засіданням Хуцького райсуду, яке призначили сьогодні на 14 годину. У Хусті відбулося закрите судове засідання у справі про вбивство підлітка, що було скоєно 14 березня у Нижній Апші. Що розглядали та яке рішення ухвалили судді, телефоном нам прокоментувала Олена Лук'янова, спікер суддя Хуцького районного суду. Сьогодні суд виніс ухвалу про виправлення описки за заявою, як я вже говорила, прокурора. Заяву прокурора відділу про виправлення описки задовольнити. Виправити в ухвалі Хуцького районного суду Закарпатської області 12 грудня 2018 року про продовження запобіжного заходу у виді тримання під вартою обвинуваченого описку, виключивши з резолютивної частини ухвали відомості про визначення та внесення застави неповнолітньому обвинуваченому. Тож, за заявою прокуратури, Хуцьким районним судом виключено можливість внесення застави стосовно обвинуваченого школяра з села Нижня Апша. Суд ухвалив рішення про виправлення нібито допущеної описки в ухвалі від 12 грудня 2018 року, згідно з якою стосовно обвинуваченого застосовується виключно запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Дію обвинуваченого кваліфікується як умисне вбивство. Заявою процесуального прокурора колегією суддів Хуцького районного суду виключено із ухвали від 12 грудня 2018 року можливість внесення застави стосовно обвинуваченого школяра з села Нижня Апша. А наразі, згідно статті 379 Кримінально-процесуального кодексу України, судом прийнято рішення про виключення даної як описки із ухвали від 12 грудня. І, відповідно, в даному випадку стосовно обвинуваченого застосовується виключно захід у вигляді тримання під вартою строком до 16 лютого.
Минулої доби в районі проведення операції об'єднаних сил на Донбасі загинули двоє українських військових. Про це повідомляє прес-служба командування десантно-штурмових військ ЗСУ у Фейсбук. Один з них помер внаслідок обстрілу з боку противника, другий – внаслідок серцевого нападу. Впродовж 14 грудня бойовики 9 разів порушили режим припинення вогню, при цьому два рази застосували заборонене Мінськими угодами озброєння. У прес-центрі додали, що ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається під контролем українських військових. Євросоюз продовжує санкції проти Росії. 13 грудня президент Європейської ради Дональд Туск заявив про продовження економічних санкцій проти Російської Федерації. Аргументував він це тим, що у ЄС не побачили прогресу по мінських домовленостях. Відомо, що продовжили їх на півроку. Дія поточних обмежень стікала 31 грудня 2018 року. Зазначимо, що всього у теперішньому списку санкцій близько 200 громадян Російської Федерації і організацій, що займаються різною діяльністю в Криму і у фейкових ДНР та ЛНР. А далі ще про одну новину, яку я та мої колеги не могли не згадати у вечірньому випуску програми «Час» 14 грудня. Історія про врізку до нафтопроводу «Дружба» отримала своє продовження. Представники Національної поліції разом зі Службою безпеки АТ «Укртранснафта» виявили в селі Руське Мукачівського району Закарпатської області підпільну базу для зберігання викраденої нафти. Відкачану через врізку у магістральній нафтопровід «Броди-Держкордон» нафту зловмисники зберігали у приватному будинку приблизно за кілометр від місця пошкодження нафтогону. Також у приміщенні виявили саморобний гумовий резервуар для збору викраденої нафти розмірами 20 на 10 метрів. Окрім цього, там знаходилось насосне обладнання та шланги для відкачування нафти з резервуару до автоцистерн. Закарпаття вдруге отримало від Міжнародного комітету Червоного Хреста гуманітарну допомогу інсуліну. Всього 10,5 тисяч картриджів буде розподілено по районам краю в залежності від реєстру пацієнтів. Чи забезпечена область препаратом в повному обсязі, знає Тетяна Легеза. Десять з половиною тисяч картриджів інсуліну вартістю близько 1,7 мільйонів гривень Закарпаттю передав Міжнародний комітет Червоного Хреста. Це перша гуманітарна допомога від товариства, з проханням до якого забезпечити хворих на цукровий діабет звернувся обласний департамент охорони здоров'я. Товариство Червоного Хреста працює згідно потреб. Коли є запити, надходять до нас запити, ми на них реагуємо і надаємо по можливості допомогу. На даному разі це є як одноразова така соціальна гуманітарна допомога з боку партнерів Міжнародного руху Червоного Хреста. Інсулін Novo Nordic з виробництва Данії. Отримає препарат обласна лікарня, після чого препарат буде розділено по районам краю згідно реєстру. Кожен пацієнт зможе отримати картриджі згідно місячної потреби. Інсулін якісний, має хороший термін використання. Дана упаковка передбачає собою 5 картриджів, що становить 1500 міжнародних одиниць. В кожному картриджі по 300. Комусь дасться одна упаковка, комусь дасться дві упаковки, комусь надасться три картриджі. Щороку область потребує інсуліну на 32 мільйони гривень. Держава забезпечує на 21,5 мільйон. Решту повинні забезпечувати бюджети області та районів. Дефіцит приблизно становить у грошах десь мільйон гривень на місяць. Тому ми звертаємося завжди за допомогою, в тому числі до угорців. Отримують препарати інсуліну за системою реімбурсації, тобто часткового або повного відшкодування. Інсулін українського виробництва, у нас є два виробники інсуліну в Україні, отримують хворі безкоштовно. Закордонний вони частково їм дають електронні рецепти в аптеки, і вони приблизно 10% оплачують. На обліку всього перебувають 5885 пацієнтів з діагнозом цукровий діабет, з яких 262 пацієнти – це діти. До кінця поточного року та на початок наступного вони повністю забезпечені інсуліном. Закарпатські обранці просять законодавчо врегулювати розвиток виноградарства і виноробства та пропонують виключити сухе вино з переліку підакцизної продукції. 20 квітня 2018 року набрав чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку виноробства теруарних вин та натуральних медових напоїв. Однак на цей час неврегульованими на законодавчому рівні залишається ряд питань у сфері виноградарства і виноробства, а також питання користування
користування землями, придатними під виноградники, без чого неможливо уявити належний розвиток виноробної галузі. Зокрема, існує необхідність у внесенні змін у відповідні санітарні норми та держстандарти. Недосконалим є механізм надання державної підтримки у сфері виноградарства та виноробства. Заборгованість по зарплаті з вересня поточного року сягає на Закарпатті 72 мільйони 700 тисяч гривень. Про це заявила представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області Діана Швардак на виїзному прийомі громадян у Воловці. Одне із найгостріших соціальних питань – заборгованість по виплаті заробітної плати, яка з вересня поточного року становить по Закарпатській області більше 72 мільйонів гривень, з яких 16,5 мільйонів по Воловецькому району. Вчиняються всі необхідні заходи з метою з'ясування фактичних обставин справи для подальших актів реагування уповноваженого, про що буде повідомлено громадськість додатково. До кінця року міжнародний аеропорт Ужгород пройде експертизу світлосигнальної системи на відповідність сертифікаційним вимогам Державіаслужби України. Цими днями комісія з питань розвитку бізнесу, виробничої інфраструктури, банківської діяльності та інвестицій Закарпатської обласної ради погодила зміни у відповідних заходах, зокрема щодо перенесення експертизи з 2019 на 2018 рік. Окрім того, обласні депутати підтримали звернення до Міністерства інфраструктури України щодо безоплатної передачі з балансу державного підприємства «Міжнародний аеропорт Бориспіль» на баланс Закарпатське обласне комунальне підприємство «Міжнародний аеропорт Ужгород» необхідного рухомого майна. Йдеться про легкові, вантажопасажирські, спеціальні аеродромно-прибиральні автомобілі, перонні автобуси, трапи тощо. Нещодавно Юлія Тимошенко погодила з молоддю план розвитку України стратегічним завданням внутрішньої політики. Лідери студентського самоврядування, експерти з питань молодіжної політики, представники громадянського суспільства та лідер партії визначили зміну системи управління державою. Більше про форум у наступному сюжеті. Я з великим задоволенням запрошую на сцену ініціаторку сьогоднішнього всеукраїнського молодіжного форуму Юлію Тимошенко. Це буде подія, якої досі не бачила українська політика. Це буде крок, на який дотепер не наважувався жоден з вітчизняних кандидатів. Слава Україні! Фаворит президентської кампанії збирає 1000 представників найпрогресивнішої частини суспільства, щоб узгодити із ними перелік першочергових завдань, які, на думку молоді, має втілити в життя новий глава держави. Сьогоднішній наш форум не буде монологом. Я хочу, щоб сьогодні вся країна послухала вас. Лідер, яка вже презентувала країні, єдина серед опонентів. Всеосяжну програму перетворень тепер пропонує безпосередньо долучитися до її втілення. Уявіть собі, що ви, наприклад, виграли президентські вибори. Масштаб проблеми та катастрофічні ситуації, в якій за 27 років псевдореформ опинилася держава, наочно встановлюють на самому початку п'ятигодинного діалогу. Хто з вас думав про те, щоб будувати своє життя за межами України? Підніміть руку, будь ласка, тільки чесно. А тепер подивіться по сторонам. Голосування в залі якнайкраще підтверджує дослідження соціологів. Фактично кожен другий українець віком від 18 до 35 розглядає можливість імміграції. Мільйон молодих людей планує виїхати найближчим часом. Необхідність термінових кардинальних перетворень безсумнівна. Питання, з чого почати? Перезапустити всю систему, перевибрати нову Верховну Раду. У нас перепис населення не було зроблено вже стільки часу. Браво, і дати житло та гідне місце роботи. Якби я, наприклад, завтра проснувся президентом, я б розумів, що у моїй країні йде війна. На електронній дошці швидко з'являється перелік із кільканадцяти рядків щодо пріоритетності першого пункту завершення війни на умовах України. Абсолютна одностайність, як і щодо запропонованого Юлією Тимошенко плану переможного миру. Переговори у форматі «Будапешт плюс» та побудова потужної контрактної армії за стандартами НАТО. Ми будемо мати сильну армію і ми будемо мати мир, Крим і Донбас. Донбас досить швидко, Крим не зразу. Стратегічним внутрішнім завданням молодь разом з Юлією Тимошенко визначає зміну системи влади, яка веде націю до занепаду і збагачує лише чиновників та олігархів. Нова народна конституція має запровадити абсолютно нові підходи. Делегати форуму визначають і перелік першочергових кроків для підтримки власне молоді. Податкові пільги для працедавців забезпечать українців першим робочим місцем. Державна програма мікрокредитування без застави під низькі відсотки ресурсами для започаткування власної справи. Нова влада, запевняє найрейтинговіший кандидат, також зробить доступною іпотеку та подбає про зарплати не нижчі, ніж в сусідніх державах. Ми намітили досягнути рівня Польщі
хоча б за каденцію наступного президента. Ну, можна поставити і більш круті завдання. Всі звільнені з тіньового обігу ресурси буде скеровано на розвиток освіти. Стратегічного пріоритету нового курсу найталановитіші навчатимуться безкоштовно. Стипендії відповідатимуть справжньому прожитковому мінімуму. Знову запрацює реальна державна підтримка родин при народженні дітей. На народження першої – 50 тисяч гривень, на народження другої – 100 тисяч гривень і на народження третьої, четвертої, п'ятої і так далі – по 150 тисяч гривень. І хочу сказати, що це буде зроблено. Перші позитивні зміни нова влада здатна буде продемонструвати вже впродовж лічених місяців, переконана Юлія Тимошенко. А до завершення каденції нового президента країною можна буде пишатися. Адже для досягнення цієї шляхетної мети сьогодні є найголовніше – ретельний план перетворень та тисячі натхненників, готових його втілювати. Хто готовий до боротьби? Хто готовий не програвати? Слава Україні! У Тячівському селі Калини місцеві живуть у постійному страху. Ріка Тересва після потужних злив розливається прямо на людські городи і доходить впритул до будинків. Дамби, які могли б захистити селян, повністю зруйновані. Проекти по відновленню берегоукріплень виготовлені, однак поки не профінансовані. Тему продовжать мої колеги. Колись на цих полях біля річки місцеві садили городину. Та вже не один рік ці ділянки пустують. Тересва розливається щоразу після тривалих опадів. Вода підходить у притул до будинків, кажуть місцеві, заливає двори та підвали. Іще до хати не дійшло, але іще рік, якщо витримає, буде дуже добре. Боїмося кожного дождя, що забере хату. Біля хати ще садимо, а ту і хто садив, вже ніхто не садить, бо нема смисла. Усе замулює, заносить, і вже ту й не, от, як такої нема огородини, лише поле. По кілька метрів берега вода забирає після кожного паводку. Берегоукріплення на цій ділянці вода зруйнувала багато років тому. Русло розвертається, йде через поля і прямо в мою хату. У мене не зовината. Впритул до берега тутешні підходити не радять. Кажуть, це небезпечно, адже порода тут волога, будь-якої миті може обвалитись. Буквально цього року тут росли дві великі осики. І ці осики, як прийшла вода, вони в нас в річці лежать. Вони впали і поплили. Кожного року по 2-3 метри, а то й 4 метри землі йде вниз по річці. Ми залишаємося, наші угіддя все менше і менше і менше стають. Дамби в селі Калини потребують відновлення майже по всьому берегу. Однак, каже голова села, якнайшвидше потрібно відновити ділянки, вздовж яких живуть люди. У нас дамби почти не існує. У нас насип. Зроблений проєкт вище моста на 500 метрів. Тепер робиться проєкт нижче моста на 500 метрів. Начальник Тячівського міжрайонного управління водного господарства каже, ці проекти вже взяли до уваги, адже проблемних об'єктів на Закарпатті вистачає. Більша частина з них у межах гірських районів, зокрема Тячівщини. Наступний рік у нас є об'єкти в Калинах. Три об'єкти в Калинах, в селі Ганичі є об'єкт, є в Нересниці великі об'єкти, є об'єкти в Добрянському по ремонту дампу відновлення, Тернова, друга частина дампи. Багато є об'єктів, пошкоджень дуже багато у нас на території управління, Тячівського, Рахівського, по Шорітці Шупурка дуже багато пошкоджень, по річці Тересва також багато пошкоджень, пошкоджених дамб, які потрібно відновити. Починаючи з 2007-го, недофінансування програми комплексного протипаводкового захисту в басейні річки Тиса в області за підрахунками фахівців становить майже 400 мільйонів. Народні депутати України від краю Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват вже подали депутатські запити та звернення до уряду, аби у 2019-му виділили 220 мільйонів 200 тисяч гривень басейновому управлінню водних ресурсів річки Тиса для фінансування протипаводкових заходів. Адже, як відомо, будь-яке лихо краще та дешевше попередити, аніж згодом ліквідовувати його наслідки. Синоптики попередили про лавинну небезпеку у Карпатах. За прогнозами, Укргідрометцентру зберігається другий рівень сніголавинної небезпеки. За словами синоптиків, на деяких схилах сніговий покрив закріплений помірно, на інших – добре. Сходження лавин можливо за рахунок високих додаткових навантажень, в основному на крутих схилах. Великі природні лавини годі чекати, зазначили в гідрометцентрі.
У Мукачеві визначили місця для торгівлі живими ялинками. У зв'язку з наближенням новорічних та різдвяних свят з метою упорядкування реалізації живих ялинок та недопущення стихійної торгівлі на території Мукачева визначено місця для організації торгівлі живими ялинками на період 17 грудня 2018 року до 6 січня 2019 року. Містян закликають купувати новорічні красуні у санкціонованих точках. Головному управлінні ДФС у Закарпатській області поінформували про порядок оподаткування новорічних подарунків у 2018 році. Об'єктом оподаткування ПДФО фізичної особи-резидента є загальний місячний річний оподатковуваний дохід. Разом з тим, статтею 165 Податкового кодексу України встановлено перелік доходів, які не включаються до розрахунку загального місячного річного оподатковуваного доходу платника ПДФО, зокрема вартість дарунків, а також призів переможцям та призерам спортивних змагань, якщо їхня вартість не перевищує 25% однієї мінімальної заробітної плати у розрахунку на місяць, встановленої на 1 січня звітного податкового року за винятком грошових виплат у будь-якій сумі. Не включається до загального місячного річного оподаткування доходу платника ПДФО вартість дарунків, наданих такому платнику ПДФО суб'єктом господарювання, який у розрахунку на місяць не перевищує 25% однієї мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітного податкового року. З нагоди завершення робіт по утепленню фасаду, заміни вікон та дверей будівлі Ужгородської угорськомовної гімназії імені Другетів, які здійснено завдяки угорському урядовому фінансуванню, відбулася урочиста передача оновленої будівлі. Детальніше про подію у наступному сюжеті. Визначною подією у житті угорського населення Ужгорода стало відновлення 1 вересня 2004 року діяльності Ужгородської угорськомовної гімназії. Угорці міста отримали можливість виховувати своїх учнів у кращих традиціях угорськомовної гімназії, історія якої починається 400 років тому, пригадує директор навчального закладу. Зараз ми зібралися з приводу відкриття оновленої гімназії. Наразі тут навчаються більше 250 учнів. Нова історія нашої гімназії розпочалася з відновлення її роботи після 40-річної перерви. Вона стала однією з кращих гімназій Ужгорода. Будівля, в яку гімназія переїхала у 2007-му, свого часу була збудована як дитячий садок, тобто за типовим радянським проектом. З часом внутрішні приміщення довелося облаштовувати для потреб гімназії. Однак територія, фасад будівлі потребувала відновлення. Фонд імені Бетлана Габора на підтримку цього проекту виділив 15 мільйонів форентів. Таким чином було виконано роботи по теплоізоляції будівлі, замінено вікна та двері, оновлено зовнішню штукатурку фасадів. У 2016 році завдяки програмі «Східного партнерства» нам вдалося вирішити питання з опаленням та енергозберігаючими системами. Тоді нам вдалося почати реконструкцію. Ми дуже задоволені тим, як наразі оновили гімназію. Ми знаємо, що дітей виховує середовище. Тож звертаюсь до моїх учнів. Ви зобов'язані краще поводитися та гарно вчитися. Наразі учні та вчителі цього навчального закладу мають високі здобутки та складають гідну конкуренцію своїм колегам. Гімназисти, учні беруть найактивнішу участь у всіх загальноміських заходах, конкурсах, виставках і є достойними суперниками на різноманітних учнівських всеукраїнських олімпіадах, конкурсах другого рівня, третього рівня. Не можна не згадати і вклад педагогів, які працюють у цьому закладі, тому що вони не просто надають якісні знання, вони є і авторами підручників з української мови для шкіл з угорською мовою навчання, словників тощо. Під час зустрічі учні демонстрували єдність української та угорської культур. Szökít barnát választani, tilalom, erre gyere galambom. Ebere hátri kő uzsál, de motto ügyi kázok. Stoit krászony uzsorod, ritmény város mi. Привітати заклад з оновленням, словами видатного угорського діяча, вирішив уповноважений міністра по Закарпаттю Іштван Грежа. То, що за вікнами і що за дверима, то фактично сьогодення, а то, що у цьому будинку, у школі, внутрі – це наше майбутнє. Тобто ваше завдання – підтримати якість навчання і чим більше дітей сюди будуть ходити. Головне завдання цього закладу – підтримати якість навчання та виховати розумне покоління, яке житиме у мирі та злагоді. На цьому наголосили під час урочистостей.
Уже вдруге у Хусті відбувся зимовий бал. Мав він особливу мету – допомогти у лікуванні онкохворим дітям. Ініціатива проведення свята належить хуським студентам. Саме вони вкотре привернули увагу громадськості до благородної справи і в результаті зібрали понад 70 тисяч гривень, які й передадуть родинам хворих. Більше про захід знають наші журналісти. Такий вишуканий спосіб хустяни засвідчили своє благородство та чуйність, адресовані тим, хто найбільше цього потребує – дітям, які хворіють на рак. Відтак у Хусті відбувся другий зимовий благодійний бал. Мета сьогоднішнього нашого другого зимового благодійного балу – допомога онкохворим діткам, які стоять на обліку в онкодиспансері. Думаємо, що сьогоднішній бал стане знову ж таки початком нових добрих благодійних справ. Ініціатива проведення свята, вишуканості і краси у поєднанні з милосердям та доброчинністю традиційно належить хуським студентам. На мою думку, нам потрібно згуртовуватись навколо біди, яка може утворитись у кожного з нас для того, щоб її подолати і допомагати один одному. Багато людей прийшло, підтримують нас, вечір гарно проходить. Відрадно, що молодь підтримали. Так, численні партнери долучилися як до організації заходу, так і його проведення під гаслом «Для тебе зерня, для мене ціле життя». Студенти знову підійшли, наші міські студенти підійшли з цією пропозицією. Звісно, Хустська міська рада їх підтримала. Благодійність – це творіння добра. І дійсно, ми як міська рада завжди готові допомагати дітям у цих питаннях. І це вже, мабуть, традиція, хороша, добра традиція. Іменно проходить він у нас в комплексі, тому я дуже благодарна студентському комітету, всім ребятам, вони великі молодці. Благодаря таким людям, які зібрались сьогодні, ми можемо допомогти, дати надію діткам на те, що все-таки все буде добре. Серед дітей, які опинилися на шляху боротьби з онкозахворюванням, 7-річна Анюта Цьока із Сокирниці. У неї лікарі діагностували гостру лімфобластичну лейкемію. Такий же страшний діагноз у 11-річного Василька із села Забрідь Хуського району. Саме їм на лікування та реабілітацію й підуть зібрані на балу кошти. А те, що така допомога результативна, вже доведено минулого року. Тоді вдалося врятувати життя Антонінки Піпаш із Монастирця. Дівчинка і її мама прийшли нині подякувати. Допомогли нам пройти цей нелегкий шлях. Власне, благодійників на балу вистачало. Добровільні внески робили як перед початком балу, так і під час нього. І все це під мотиви інструментального квартету «Soft Music», ритми танцю елітівців та спів творчих особистостей. До глибини душі вразив присутній голос Олени Маринець та порадував виступ запального заслуженого артиста України Івана Пилипця. Заслужений тренер України, президент Закарпатського обласного осередку спортивного танцю України Владислава Костак на танцювальному майданчику провела й майстер-клас з вальсу. Далі відбувся конкурс на кращу танцювальну пару. Кожного прийняла чарівна музика саксофона у виконанні Григорія Чепури, лауреата призових премій всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Навечері провели аукціон картин. Творчі доробки місцевих художників спершу презентували у фойє, а потім їх продавали гостям з молотка. Я знаю, що обов'язково оті мрії збудуться наших прекрасних, чудових дітей. Кожен лот мав стартову ціну, після озвучення якої щедрість брала все у свої руки. До слова, виручені кошти за продаж полотен та речей гендмейду складали до скриньки допомоги. Ми придбали дві картини. Знаєте, це така акція, коли ти купляєш і знаєш, що ці гроші йдуть цілеспрямовано на доброчинність. Відбулися й традиційні гадання на Андрія, допоки підраховували пожертви. У кінці благочинного вечора оголосили зібрану суму. 70 150 євро. Ці кошти поступлять на рахунки нашого прекрасного Василька і на рахунок Анютки. Ми ці кошти ділимо на двох.
Зрештою, онкохворі діти, яким присвячений бал, отримали і цінні подарунки від партнерів заходу. Наближається улюблене свято дітей та дорослих – День Святого Миколая. Вже за добрим звичаєм всіх охочих запрошують до участі в благодійному забігу «Пробіже, допоможи», який відбудеться 16 грудня в Ужгороді на площі Театральній. Метою проведення благодійної акції є привернення уваги спільноти до потреб онкохворих та збір коштів для лікування Наталії Марфідін. Діагноз – гостра лейкемія, рак крові. Хвороба раптово ввірвалася в життя молодої матусі, яка разом з чоловіком виховує двох донечок, молодший з яких всього 2 роки. Учасники матимуть можливість обрати одну з 2 дистанцій – забіг «Я спортсмен» 6 кілометрів та забіг «Я благодійник» 2 кілометри. Виховання мужності і витривалості. Днями у Мукачівському спортклубі «Рукавичка» відбувся турнір з боксу, присвячений пам'яті Олега Тюрікова, випускника Закарпатського військового ліцею. Головний організатор заходу Юрій Захаров, начальник Закарпатського обласного ліцею, стверджує, що такі змагання розвивають твердість і міць характеру молодих курсантів. Детальніше про подію вже за мить. Вже 4-й рік поспіль організатори Закарпатського військового ліцею влаштовують турнір з боксу, який присвячують пам'яті свого загиблого випускника Олега Тюрікова. Тим самим ми вшановуємо всіх наших ліцеїстів, які захищають випускників нашого ліцею, які захищають наразі нашу країну. Знак його, щоб його ім'я якось вдосконалити, щоб його ім'я знали і воно мало більше статусу. Це не єдиний турнір, який влаштовує ліцей. Загалом даний навчальний заклад проводить турніри із інших видів спорту, а саме з рукопашного бою і самбо, які також присвячують пам'яті своїх загиблих у зоні АТО вихованців Володимира Ціриха і Василя Білака. Чому саме спортивні турніри? Тому що ми ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою і само собою, що спортивні турніри самбоквилів, як то кажуть. Серед тих, хто бере участь у турнірі, є ті, хто займається боксом професійно, але також долучаються і любителі. Тому учасники, перш ніж вийти на ринг, ретельно готуються до змагання, проходять спеціальний відбір і на сам кінець – жеребкування. У нас сьогодні учасників 22 ліцеїста в 7 вагових категоріях. Бойов буде проведено порядку 15. Сьогодні фінальні бої. Звичайно, що кожен учасник отримає грамоту і учасник отримає грамоту за участь. Перші, другі, треті місця отримують дипломи ліцею-інтернату. І у нас є перехідний кубок, який отримує команда-переможець. Для організаторів турніру найбільшою проблемою було знайти професійного рефері. Адже молоді боксери не можуть судити бій. Цьогоріч ця завада була подолана. Согласно этого, как его, правил Федерації бокса, б'ються по 1 минуте 3 раунда, но мы стараемся не доводить, например, как я сказал, когда я выступал в начале, когда мы открывал этот турнир, то стараемся не доводить до нокдаунов, тем более до нокаутов. Я попросил судей в случае сильных ударов сразу останавливать. Це дуже цікавий досвід, говорять учні ліцею. Настрій тут бойовий і переможний, але не проходить повз увагу і те, що всі підтримують і вболівають один за одного. І ті, хто просто прийшов подивитися, і самі учасники турніру. У мене є багато друзів моїх, які будуть зараз виступати, і я дуже за них вболіваю. Я буду їм допомагати. Ці змагання, вони як просто перевірити свої навички, як спортивний інтерес спробувати посувати з іншими суперниками. Для мене це як чисто спортивний інтерес. І ще до того, що я просто люблю займатися такими видами спорту. Інтересно побоксувати, є достойні противники. Я б не сказав, що я тут найсильніший. Багато є у нас боксерів, хто виступав теж на такому рівні, на чемпіонаті України і так далі. Деякі є змога взводу, скорше, швидше за все, що за свій взвод. Ну, вболіваємо ми за всіх. Це наші учні, це наша молодь, ми всіх за них вболіваємо. Головною метою подібних змагань є виховання, каже Юрій Захаров. Виховання мужності. Тут ліцеїсти вчаться терпляче зносити усі труднощі військової служби. Ну, не кожен здатний вийти на ринг, це дійсно великий подих. Ви бачили останній бой, не міг вже вести, тобто він не так сильно підготовлений, але ми приветствуємо те, що він мужественно вийшов в ринг. Ми, взагалі, ліцеї воспитуємо майбутніх офіцерів.
Саме тут, на рингу, гартується дух і виховується головне вміння майбутнього захисника вітчизни – тримати удар. Такою була остання новина на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Засідали сесія Хустської міської ради. Краса взимку, морозостійка сакура. Наразі це все. Більше новин можна знайти на нашому сайті, а також на офіційній сторінці М-студіо у Фейсбук. Будьте в курсі. На все добре.